Презентація книги пам'яті Анатолій Трачук «Телепортрет на тлі епохи» відбулася в залі Хмельницької обласної наукової бібліотеки. В книзі зібрані спогади про першого генерального директора обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-Центр», яка нині є філією Суспільного мовника, розповідає його донька Тетяна Трачук. Він сам планував написати книгу про обласне телерадіомовлення, зокрема про телекомпанію «Поділля-Центр», яку створював, ініціатором якої він був ще на початку 90-х років. Але, на жаль, не встиг він цього зробити. І ось ми попросили його друзів. 30 людей прийшли на презентацію книги «Анатолій Трачук. Телепортрет на тлі епохи». Серед них – рідні, друзі та колеги. 150 примірників видали за кошти рідних, каже Тетяна Трачук. У книзі розмістили загалом 50 спогадів. Наприклад, його колег, теж колишніх генеральних директорів обласних телекомпаній України, також однокласників. Я написала свій відгук про батька. Колега Анатолія Трачука Павло Хорошенюк розповідає, вони 19 років працювали разом. Створювали разом з Анатолієм Яковичем оте телебачення. Він займався в основному технічною справою, розбудовував, це в нього не візьмеш. От. А творчістю, ну, доводилося вже працювати. Я наголошую на те, на його українськості, на патріотизмі і, зокрема, на реальній підтримці Народного руху України. Я тоді був керівником цієї організації. Книгу планували видати до 80-річчя від дня народження Анатолія Трачука, розповідає його дружина Ганна Трачук. За її словами, у книзі розмістили також фотографії сімейного архіву. В основному наші всі фотки. Ну, дехто давав спогадів і просив, а в основному все, у нас цілий альбом є. Ми планували, щоб вона трошки раніше вийшла, але з цим часом не встигали. Тетяна Трачук розповіла, після презентації книги про Анатолія Трачука примірники подарують його друзям та передадуть до бібліотек області. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.